Що таке La Fabrique Documentaire? Це незалежна французька асоціація на півночі Парижа. Ми працюємо з документальними матеріалами в різних медіа, книги, подкасти, кіно, виставки і конференції. Але переважно ми працюємо з аудіоматеріалом. Ми виробляємо і реалізуємо радіодокументалістику для бельгійського, французького і швейцарського радіо і для місцевих мереж. Я бачу таке здивування, ви питаєте себе, що таке радіодокументалістика? Що таке? Ви взагалі чули про таке поняття радіодокументалістика? Так, трошки? Багато? Можливо, я можу вам пояснити, що таке, що це таке. Це відрізняється від оповіді в плані оповіді. Воно дуже суб'єктивне. Тут підбір матеріалу дуже важливий для радіодокументалістики. І він довший за репортаж. Тож серії можуть бути 5-1 година. Я бачу ваше здивування, тому що чи є то люди, які слухають такі довгі документалістики? Так, звичайно, особливо в епоху подкастів. Тут виникає нова аудіокультура у використанні і у способі прослуховування. Подкасти – це новий підхід для радіо. Радіо більше вже не таке ефемерне, як ми про це думаємо. І тут в радіо це окрема тема. Ви розумієте, що радіодокументалістика – це те, чим ми зараз займаємося. Я побудував презентацію з такою ідеєю – показати вам нашу аудіодокументальну продукцію і те, як ми здійснюємо різні заходи цим документальним підходом. Ми надаємо перевагу таким довготривалим матеріалам з суб'єктивним баченням. Що ж таке «Fabrique Documentaire»? Вона була заснована двома журналістами, Бенджаменом Біба, який зараз у журі в DocuLife, і Еммануель Шикон. Я приєднався до них через 3 місяці як контент-редактор і аудіожурналіст. Ми працюємо з різними авторами, фотографами, звукорежисерами та іншими спеціалістами, залежно від проєкту. Ми почали це у 2005 році. Тобто ми націлені на популярну освіту. І що ми саме виробляємо? Які теми? Ми працювали на самому початку з міжнародним кримінальним правосуддям. А решту у 98-му році була укладена міжнародна угода, де було затверджено міжнародний кримінальний кодекс і встановив трибунал, де судили військових злочинців, злочин проти людства. І в цьому контексті Бенджамен Біба і Еммануель Шикон зробили серію документальних фільмів, ну, аудіопродуктів про порушення прав людини. Це було про
Тремаса Лебанга, який якого судили на міжнародному кримінальному трибуналі. Він був першим засудженим за те, що він наймав дітей солдатів у громадянській війні у Демократичній Республіці Конго між 2002 і 2005 роками. Те, як його засудили, цей шлях до його засудження був доволі довгий, тому що це прокурор цього трибуналу був присутній на я вам покажу уривок. Тут іде описання, хто з суб'єктів цього заходу, цієї зустрічі, хто де знаходиться, хто де сидить, хто власне виконує яку роль прокурора, захисника, хто є відповідачем та що відбувається. А засідання відбувається французькою мовою. Це аудіодокументальний матеріал був записаний у 2007 році у Конго. Інтерв'ю з Томас Лебанга і Ростен, одного з Ростен, який був перше проведений цим міжнародним трибуналом. Після цієї роботи Бенджамін і Еммануель продовжували розслідування, і вони стали думати, з якої причини трапляються такі порушення прав людини. Вони відбуваються через експлуатацію природних ресурсів, мінералів, також джерел енергії, наприклад, як нафти. І знову ж таки, інша серія для France Culture. Один приклад – це радіосерія «Глобалізація». Подорож у одну діамантову родину. Чепкаст – це суміш фото і роботи на радіо. Видобування діамантів на алмазних шахтах зросло дуже різко, і в 1992 році компанія Міба мала монополію. Вона була заснована за часів бельгійської колонізації. Тут ви бачите полігон. Тут була певна територія, яка була заборонена для входу. І у 2007-му Міба не перевищувала 1 мільйон каратів, якщо це порівнювати зі звичайним видобуванням. А в кінці 2008 році цей видобуток не зріс, тому що через кризу у секторі, кризу саме у видобутку діамантів, і шахтарі, які працюють, намагаються знайти камені, і тут вони найбільше працівників із Лівану. І тут бачимо, в яких умовах вони працюють. Et puis il s'accapare de tout ce qu'il y a comme gravier et puis il part. Les suicidaires, ce sont des civils, des déserteurs, de l'armée, de la police, mais il y a aussi des policiers et des militaires actifs. À n'importe quelle heure, ils travaillent toujours. À n'importe quelle heure. Laissez-moi manger. Parce que c'est comme je vous ai dit que le diamant c'est comme de la loterie. Parce que nous trouvons depuis là-bas
de 45 mètres de profondeur. On est descendu à un endroit où il y avait beaucoup de risques. Et quand il est accompagné par le Seigneur dans une mine? Pour sortir des graviers. Et que le Seigneur élimine les yeux de son cœur. Parfois, il va attraper une grosse pierre. Vous réveillez un jour, vous ramassez un diamant quelque part et vous avez de l'argent. Le diamant, c'est notre vie à l'ère du Congo. Є ще один уривок, який я хочу вам, як я хотів вам показати. Наприклад, хроніки європейської зими, от як я казав. Chronicles of a European Winter, first episode, Athens, December 2011. Хроніки європейської зими, перший епізод, Афіни, 2011 рік. The first impression from Athens, a 30 kilometers bus ride from the airport to the center. Перше враження від Афін – 30 кілометрів від аеропорту до міста. Дивлюся з вікна і зрозуміло, що тут щось зовсім не так. Тут немає жодної комерційної вулиці, жодної вулиці з багатьма крамницями, до яких ми так звикли у нашому empty store windows appear endlessly, у звичайному світі. With a big for rent or for sale sticker on it. Величезні вулиці з багатьма об'єктами, на яких лише є наліпки з надписом «На продаж». Це відображення того, якою стала Греція, вона зовсім не схожа на ту Грецію, яка була раніше. Days later, near Ermou, Athens' main shopping street. За кілька днів на головній купівельній вулиці, шопінг-вулиці Афін. We need a lot of time to explain you, but because I am here. Вам доведеться довго пояснювати, але я живу тут вже 40 років. Я пам'ятаю, як було раніше. This is the most commercial road. Це найбільш комерційна, найбільш шопінгова вулиця центра міста. І ви бачите? Один, два, три, чотири. Закрито, закрито. Все таблички закрито. Ви зможете подивитись це відео на нашому вебсайті, це не проблема, пізніше, якщо вас це зацікавило. Отже, як ми працюємо? З економічної точки зору? Це дуже крихке, оце дуже нетривале, нестабільне. Ми копродюсуємо самі себе, тому фінансова частина доволі слабка. Ми самі інвестуємо в свою роботу, в пропозиції для редакторів. Отже, ми працюємо фактично в мінус, ми не заробляємо грошей. Одна з причин, чому ми приїхали в Київ, окрім того, що нам ми щасливі бути на Docu Days, це ще одне. Ми купили одного разу журнал про подорожі і захотіли покрити ті можливості, які для подорожей, які є в Україні. Відвідати українські кінотеатри, кінопанораму, та прийняти участь у проєкті Inside Europe всередині Європи. Inside Europe відкриє свою платформу. І ми документуємо їхню роботу і вивчаємо її, і робимо фотографії акторів,
Києві також, і ці фотографії ми також вам покажемо. Ми також вам покажемо ще одну роботу для установи, для інституції. Так зване ОІС, Contemporary музиканти, об'єднання сучасних музикантів в Contemporary. Тут 31 соліст, яких зібрав навколо себе П'єр Булез. Ви, мабуть, чули про П'єра Булеза. Я зараз покажу вам відео, яке називається «Musique de table», режисер Тюрі де Мей. Одна зі структур, з якою ми працюємо, називається Radio de la Foye. Ми хочемо зробити серію програм для радіопередач для біженців, людей, які не можуть читати паперові новини. І ми хочемо включити основні моменти того, що відбувається у світі, у цій серії. Ми обираємо окрему тему для кожної серії і обираємо інструменти, як можна опрацювати це, як редагувати отриманий аудіоматеріал. Є багато питань щодо того, як обрати актуальну тему, як зробити її цікавою, як зробити її слухабельною, скажімо так, і як її презентувати правильно в медіапросторі. Це ті питання, які нам доводиться вирішувати. Є ще одна з частин проєкту інтервенції. Ми створюємо garden movie, так звані, кіно в саду, якщо буквально. Це підтримується фундацією «Документ для Прош» та «Документ Жардан». Це документальний фільм, фестиваль фільмів у садових будівлях, у садах,
на південному сході Парижу. І знімається це від серпня до вересня кожного року. Чому цей жанр? Тому що він, в принципі, ідеальний для цього. І ті проблеми, про які ми говоримо, ті реальності, ті аспекти реальності, вони і цікаві, і також доволі складні. Тут момент збереження цих садів також постає. І документальний формат для освітлення цієї теми підходить якомога краще. Цього року вже втретє буде проходити Garden Movie, і кожного разу це супроводжується пригощанням органічною їжею, органічними напоями. У нас буфет, ну, звісно, ви розумієте, і, звісно, покази фільмів. То ви можете і поїсти, випити, і подивитися підготовлені нами стрічки. Це сторінка фестивалю Сінжердам. Сьогодні ми продовжуємо наш міні-фестиваль, який ще відбувається у липні, в рамках він до Сінжердам. Це фільм про культурне різноманіття, там, де ми живемо, в нашого ком'юніті. Наскільки близько можуть люди жити фізично і наскільки різними бути культурно. Ми взяли формат цього заходу від Сінжердан, тобто це буфет та показ фільмів. Багато з фільмів люди відбирають самостійно. Нас підтримує місцева асоціація сприяння культури. Ось, власне, чим ми займаємося. Інтеракціонізм, документальний підхід та популярна освіта локальних ком'юніті. Тобто, якщо в кількох словах підсумувати, ким ми є, то ми соціальна та культурна ініціатива з ухилом в документалізм, яка використовує інструменти документального фільму для того, щоб достукатися до людей різноманітними інструментами, наприклад, таких, як у нашому короткому фільмі «Іван Ілліч», як був у нас в одному з показів. Я перепрошую, якщо були якісь неточності, моя англійська не дуже базова. Якщо у вас є питання, прошу вас задавати. Дякую. Hello, thank you for your presentation. It was very interesting to look at your experience, and what I'm interested in, how this initiative, this documentary project, this platform started. How did you start it? How did it look at the very beginning? Thank you. Дуже дякую. Це все почалося у 2005 році з двох журналістів, Бенджаміна Бімбаса і Еммануеля Шікона. Вони працювали над Міжнародним кримінальним кодексом. Ви знаєте, що це? І зараз є постійний трибунал, які судять воєнних злочинців або за злочини з геноциду, пов'язані з геноцидом.
І після того вони продовжували працювати і заглиблюватися у ці теми. Все почалося дуже просто. Це обурення, почалося з обурення такої ситуації. Тож, я працюю з національними радіостанціями. Вони платять, сплачують за це, тому ж що ми робимо з цими грошима? Ми створили асоціацію, це простіше. Так простіше. По-друге, це ми незалежний аудіопродюсер. Я надаю перевагу терміну аудіопродюсер, а не радіопродюсер. Тому що зараз із подкастами, із виставками ми більше працюємо саме з аудіо, а не просто з радіо. Можливо, я можу ще розказати, що таке французьке середовище, французьке радіосередовище. Радіодокументалістика існує вже довгий час у Франції. І як би це сказати? Це гарна можливість займатися, виходити на радіо. Воно відрізняється від кінодокументалістикою, тому що ми працюємо з аудіо. Тут простіше обмінюватися лінками, доповідями, інформацією з іншими. Подання легше на радіо, тому саме ми працюємо саме в цій сфері, а не в кінодокументалістиці. Hello, thank you for your presentation. Visual information is an important component of your projects. Are you planning to work together with maybe Ukrainian photographers or documentary filmmakers? Are you interested in this line of work? Так, ми зацікавлені. Тому що хвилиночку. Ось такий приклад. Для Києва французький інститут, як я вже пояснив, ми працюємо з українським фотографом. Це свідчення того, що ми працюємо з тими людьми, які знають територію, де ми працюємо, ліпше за нас, там, де ми чужі. Це типово, це типовий документальний підхід для нас. Як я вже сказав, так, ми продюсуємо і розповсюджуємо документалістику. А коли ми займаємося освітою, популярною освітою, народною освітою, це той самий підхід. Іти, звертатися до інших людей, до меншин, тому що наша ситуація як аудіопродюсера, створювача аудіоконтенту, дуже хитка. Вона економіка тут не настільки важлива, тому ми працюємо з різними інституціями. Але це такі інституційні компанії, як я вам вже показувала. TV5 Mond, канал TV5, RFI, наприклад. Вам більше подобається дивитися, ніж мене слухати. Добре.
is the first part, which is for me the kind of ancient part and representation of the bigger powers, if you like. You know, I kind of like this kind of some mythical and even ancient, archaic taste. And this is actually really the representation of the musicians, and who are also for me got these dehumanized forces. I always work with the intuition. So if some music intrigues me or fascinates me or brings you know emotions and in a way visions, then I feel that there is a connection, and this is something that I could actually work on and work with, and this is exactly the case with Vox Palenae. It touches so, you know, deeply something in me, and also I think it is enough open for an extra layer, an extra visual layer, choreographic language. That's something essential, you know, like this ritual essence of music and dance. Especially this piece, I think, which gets its inspiration from the sounds of nature. And I think from this, you know, very deep place, timeless place, I think this is a very sensitive piece. And also this collaboration with the musicians is very essential and very vulnerable also. And I think, you know, the way also how you know, Pierre and Sophie and Hideki, how they are playing is kind of like breathtaking. It really actually affects me, and every day is different. And you know, the sensitive between us four is a crucial element for this piece. Je crois que c'est surtout au départ, c'est plutôt bon. D'abord, c'est sa chorégraphie, bien sûr. C'est lui qui a tout décidé. Et nous, on est un petit peu plutôt à le soutenir dans la façon, dans ce qu'il souhaite faire, en fait. On a reparlé un petit peu des tempi, certaines choses ont été un tout petit peu révisées, mais en même temps, il y a de sa part, une souplesse, c'est-à-dire je pense qu'il accepte très bien qu'on puisse changer nous-mêmes peut-être un tempo, et à ce moment-là, il s'adapte et effectivement, il réagit. Alors il y a plusieurs utilisations, mais la principale c'est celle du début, où cette espèce de cri de baleine, où je dois chanter en même temps dans l'instrument, sur la même hauteur. Donc ici, le chant. Et au-dessus, des petits battements de doigts. On entend, ça fait varier le son. Donc on a vraiment une utilisation de la voix. C'est vraiment quelque chose de, je pense, qui marque la pièce dès le départ.
pareil, dès qu'il m'arrête, tchoum. Dans Brooks Baleiner, à part de jouer au clavier classique, je dois jouer beaucoup à l'intérieur du piano, sur les cordes, soit de simple utilisation de pincer les cordes ou de glissando. En pinçant les cordes, on touche légèrement avec le trombone. Ça zingue. Là, ça fait. Il est utilisé dans le passage à la musique indienne. Donc ça ajoute la variété de son. Glissando, c'est comme cluster, donc il y a toutes les notes. En gardant une certaine note au clavier, d'abord on appuie la pédale sustain, on joue ça. Et on enlève la pédale, il y a juste un accord qui reste. Dans Vox Baleiner, tous les effets piano, ça sert à ajouter, compléter le voyage de baleine, mais dans le temps et dans le monde. La partie de violoncelle est plutôt en général élégiaque et je crois résume bien le double aspect de cette musique qui est à la fois fortement modale, voire tonale, et atonale libre. Parce qu'il faut quand même rappeler que ça date de 1971. C'était pas encore tellement courant. Maintenant, ça nous semble le mélange nous semble naturel entre la modernité et une certaine nostalgie, mais à l'époque, c'était très, très, très original. Donc on a un violoncelle plutôt très élégiaque avec quelques effets particuliers, un usage abondant des sons harmoniques. Et aussi un effet qui a été énormément pillé par tout le monde. C'est un glissando qu'on appelle de mouette, c'est-à-dire avec une fréquence qui revient sur elle-même à cause d'une façon particulière de déplacer la main sur la corde. For me, the musicians, they are kind of representatives of something ancient and something kind of like ageless and eternal. And I wanted to bring them into the piece, not just playing the music, but also being part of the act. I wanted to have the musicians as, in a way, performers. George Crumb has written himself that actually there is theatrical elements. Like he would like them, you know, the musicians to be wearing masks. And he even gave some direction of tones of light. So in a way, I think this allows already a theatrical element to be added into this piece. Light is not there just to lit the action, but somehow also comment, you know, the chosen theme. We talked about fragments of this representative of all of us, this dancer, and we wanted to try this idea of this fragmented mirror on top of the dancer, which would kind of double reflect. And then also we want to create this kind of like other world. The main inspiration and also the frustration came from this observation of our times that
We are actually detaching ourselves from the nature, us humans. And also, you know, this my frustration about what we are doing to the nature. And I wanted to ask you, do you work mostly with the audio? So which approaches, what methods do you use to enhance the atmosphere in the audio without any audio, without any video, but also what do you use in your video works? Коли ми складаємо усі частинки, і з'єднуємо їх з аудіо. Це по-перше. Існує також спеціальний підхід до роботи з солістом з цього ансамблю інтерконтемпорального. Тобто це вперше для цього матеріалу ми працювали з дуже відомим хореографом. Але показали ми тут те, як музика використовується за допомогою нового підходу до мистецтва, який поєднує в собі і музику, і танець. Ви мусите розуміти, це досить такий старий фрагмент. Не дуже старий, але це ще в 60-х роках Джорджем Крамом було створено. А ми належимо до нового покоління і нових фільмів, нової музики. Однак перший крок – це працювати з аудіо і зі структурою аудіо. Чи я зрозуміло відповідаю? Thank you for your answer. It's not exactly what I wanted to hear. Let me ask again, because I'm interested in the methods and the approaches you use in your audio works, in your audio pieces. To enhance a certain emotional moment so that the listener can go deep into the atmosphere of what this audio or video is about. Наприклад, для цього фрагмента у нас є працювало 4 чи 5 людей. У нас є спеціальна людина, яка працює над аудіо. Що ви робите у житті? Може, ви музичний інженер, чи чим ви займаєтесь? I'm operator, cameraman. Ми дуже довго працюємо з міксуванням. Ми хочемо передати саме те, що відбувається на сцені. У нас є спеціальна людина, яка працює над аудіопродукцією і постпродукцією в таких коротких фільмах до 12 хвилин.
Ми дуже довго готуємося перед тим. І дуже багато часу ми витрачаємо на постпродукцію. Однак перша назва нашої структури була Радіофонія Європа. Тобто там існувала цей компонент радіо. І тому це був перший той контент, з яким ми працювали. У нас є спеціальний особистий підхід. Усі ми вкладаємося у цю структуру, щоб це було не стільки інформативне аудіо, а радше, як ви сказали, емоційне, чуттєве, тому що це є інша інформація, яка проходить у наш мозок. І наші радіодокументалки саме такі, вони за таким принципом працюють. Наприклад, коли я приїжджаю в Київ працювати на RFI, я дуже багато часу витрачаю на атмосферу. Я беру інтерв'ю, але переважно у місті, десь біля Дніпра, я знаходжу різні місця і записую ось це все. Я це такий підхід занурення. Мені подобається цей момент. Мені подобається ось так занурюватися і втрачати себе, постійно бути присутнім і слідкувати за тим, що відбувається. Я закриваю очі і слухаю, що проникає в мої вуха. І саме в цей момент, коли ми починаємо це все складати докупи, монтуємо, ось це цей момент, коли мені найбільше подобається. Чи тепер зрозуміліше? I have a question. Two questions, if I may. You were talking about your cooperation with Inside Europe. Could you maybe, if it's not a secret, of course, could you tell what project you are working on? My second question is about podcasts, especially the education in that area. Could you maybe talk more about the specificity of this? Because in here in Ukraine, this is not very popular. Thank you. Що не дуже популярне в другому вашому питанні? Радіо, ви сказали, чи подкасти, чи підхід підхід в освітній галузі? Освіта через подкасти. Ваше перше запитання стосувалося моєї власної роботи. У нас є документальні фільми, які ми створюємо для RFI. Називається вони «Київ кінопанорама». Чи зараз зрозуміло? Я працював журналістом в кіно, я трохи знаю ваше радянське кіно, особливо такі фільми, які знімалися на київській студії. І робота моя про ваше кіно минуле і теперішнє, про місця, в які ми їздили, це Олександр Довженко, дослідження Олександра Довженка.
в будинку кіно тут. Нам це дуже, він виглядає дуже цікавим будинком. Також це нове покоління вашого кіно. Це моя основна робота зараз. Після цього ми готуємо фестиваль на червень і на липень, який називається, як я вже сказав, сусідське кіно. Чи ви пам'ятаєте? А в кінці серпня і аж до вересня у нас буде другий фестиваль. Це садове кіно, Garden Movie. Тобто це основне. Ваше друге питання про подкастинг. Що саме ви би хотіли знати? I'm really interested on the topics which you are working on currently for this podcasting activity, and generally how do you spread or circulate these educational projects and podcasts? How do you popularize them? How to make them accessible for people to listen to, so that people want to hear them? How to get people interested? Додавати радіо або документальне кіно для мене це зовсім природньо. Можливо, по Франції є довга історія, культурна історія, пов'язана з радіо. Є Радіо Франс, є спеціальні випуски французького радіо, дуже цікаві подкасти, які вони виставляють в онлайн-режимі. Воно існує з ще 60-х років. Я виріс просто із таким радіо в моїй голові. Тобто, мені так пощастило. А тепер, що відбувається у Франції? Відбувається демократизація різних інструментів, особливо для користувачів і особливо для тих, хто виробляють продукцію. Така демократизація, як ми це називаємо. Ось, наприклад, я працюю із таким записувачем, можете подивитися. Він дуже простий для використання, і воно зовсім недорого таку річ придбати. І ми працюємо в співпраці. Якщо нас 10 тора, наприклад, ми купуємо це разом, тобто це не дорого зовсім і просто. Тому багато людей відкривають для себе історію цього радіо, цю історичну колишність Радіо Франції. Існує багато простору, де можна послухати всі різні ці роботи. Наприклад, у музеях, в ОСЕ. Виділяються в неділю, друга половина дня спеціально, і це безкоштовно. Люди приходять і слухають. Там такі кубічні простори виділяються. І для нас, з нашою структурою, з нашою роботою, чому ми видумали цей фестиваль? Це для того, щоб люди відкривали усілякі різні роботи, різні підходи. Можливо, наступного року ми можемо собі уявити, що ми приїдемо навіть сюди своєю продукцією, і, можливо, уявімо собі такий сеанс, радіосеанс, наприклад. Це дуже просто насправді, тому що аудіо, воно нематеріальне, і з новими підходами, з
мультимедіа, це дуже просто додавати такі подкасти. Можна слухати так увесь світ через ці подкасти, наприклад, є. Ви можете слухати на українській мові, наприклад, тут в Україні. І подкасти дуже популярні. Ви знаєте, що ви ними користуєтесь? Користуєтесь ними чи ні? Some say no. А чому ні? In fact, as I have been watching all of this, you see, my perception is, it seems like the French of the 1960s have disappeared. Those the Frenchmen that shaped ideas and concepts and the future of the civilized society. I don't know, maybe this is somehow connected with globalization, rolling, but it seems like all of this beautiful art of music, which is deprived of philosophical concept, it's more to do with entertainment and it's got nothing deep about it. It's not music by Schmidtke or by Shostakovich. It's not the music which carries with it some depth. Therefore, it's interesting to watch, but it's, you see, another entertainment piece. An entertaining piece that has no depth about it. So could you share more about what's happening to the French? Why have you guys changed? Я розумію ваш підхід. Я вислухав усе. Інколи мені самому подобаються розваги. Хороша якась робота, яка звучить, і вона розважає. Як я казав раніше, моя позиція така, що я належу до людей меншинства. Я використовую радіо, аудіо, тому що це простіше, щоб можливо було поєднати інших людей між собою. Це набагато простіше, аніж через картинки або зображення. Ось чому я і долучаюся до цієї міноритарної частини мистецтва, якщо хочете. Це моя власна думка. Я розумію вашу думку так само. Це правда. В Франції на сьогоднішній день ми шукаємо, як ми могли би, яке місце відводиться в цій глобалізації нам. Ми самі не знаємо. Ми працюємо на злитті, розумієте, зливатися. На тому ми працюємо на злитті міста і приміських окраїн. Ми працюємо на півночі Парижу із людьми вразливими дуже. От такими ми є на сьогоднішній день. Ми дуже, нас стало набагато менше, ніж колись. Ми менше, ніж були. Але з Європою Україна може бути сильнішою, не сильнішою, щоб демонструвати свою силу, а в тому, щоб показувати свій потенціал свого розуму. Actually, my thought was running a bit deeper than that. Ukraine has been raised on films by Philip Garrel, movies, on impressionists in art, on absolutely unique French non-realistic films dating back to the 1960s. Yet we never went to France during the times of the closed Soviet past. So these days, when you find yourself in France, you realize that none of this is there. It's not present in your country.
What do you live for? What is the sake of your living? What is the philosophical meaning of your existence? What is the supreme idea or concept that you live by? And if this is not France that contributes to the world, then I don't know who else will come up with these concepts. You see, we've always tried to emulate and copy you. So where shall we go now? Where will we end up? Judging by the entertainment provided in the musical accompaniment here, we will arrive at nowhere. Ну, ну добре. На жаль, я не Філіп Гарель. Я не імпресіоніст. І я не не художник. І моя позиція така, що дуже гнучка. І маленька, не така видатна. А що я можу робити з своєї сторони? Ми приймаємо такий документальний підхід, який дає нам зрозуміти, що відбувається в світі. Ось і все, більше нічого не скажу. Філіп Гарель – унікальний кінематографіст. Це єдина така, от можна сказати, достойна людина в нашій країні, дуже почесна людина. А ви знаєте Роберта Крамера? Він не дуже відомий в цій країні, наскільки я знаю, на жаль. Але поки ми тут всі разом, і ми можемо зустрічатися, обговорювати ці особистості, shall we make a special podcast about them, huh? Можливо, давайте зробимо подкаст. Yeah, хороша ідея. Just that it keeps me thinking that the Ukrainian civilization has been in existence for more than 10,000 years, and we have a great number of intellectual youth people. So why don't we make this special podcast about Ukrainian and French young people, the future, and formulate a concept about how to shape the societies of the future, what needs to be given to the people, to the humans in the future, in terms of the philosophical thinking, in terms of what music is interesting, which is not, the intellectual revolution and evolution, mental evolution, yeah, moral evolution. It's highly important. So if we make these podcasts, they have to be watchable, because as I judge it by DocuDays program, there's an incredible drive for intellectual products. Some 3 or 4 years ago, this was non-existent. Будемо сподіватися. Ось це саме те, для чого ми робимо всі ці подкасти. Я сюди приїжджаю в вашу країну вже вдруге, і я відкриваю її для себе. І я розумію, як ви живете, що трапилося, що відбувається в вашому повсякденному житті, що ви відчуваєте, які загальні цінності ви маєте, і які різноманітності між нами так само. Це я для себе все відкриваю. І вдруге, восьмий, другий раз, як я тут, я розумію, що подкасти і документальні фільми – це дійсно прості речі, це я можу сам. І тому я цим займаюсь. І ось ми з вами познайомилися, ми обговорюємо це, ми обмінюємося. І мені здається, що це лише… Це не просто ніщо, це набагато більше, ніж просто ніщо. І мені дійсно дуже подобається обговорювати і обмінюватися з вами, навіть при моєму не такому глибокому англійській мові. Я говорю англійською так, як іспанська корова, так ми кажемо інколи. Але поки ми разом, якщо ми можемо разом щось створити, і ми для себе розуміємо, куди ми хочемо відправитися разом, які цінності ми маємо спільними, чи я можу поділитися із моїми дітьми на наступне покоління зараз. Я відкриваю вас, ваші нові кінематографічні спроби, ваше кіно. Все це, хоча його й небагато,
Тим не менше, це не можна сказати, що це ніщо. Thank you.